Дорогі колеги, Христос Воскрес! Вітаю усіх вас із світлим днем Христового Воскресіння! Великдень дає нам надію на перемогу життя вічного над смертю, доброго над злим, світлого над темним, справедливості над її антагоністами. Хай буде так! Зовсім недавно, на Страсному тижні, 16 квітня 2020 року, Міністерство освіти і науки оприлюднило звіт за результатами обговорення проєкту стандарту базової середньої освіти. Особливо нас із вами цікавила мовно-літературна галузь цього проєкту. Детально вивчивши його, ми вперше побачили зрушення в цьому питанні. Адже вже майже рік учителі, науковці, письменники, небайдужі українці намагаються достукатися до Міністерства освіти і науки України, щоб у процесі реформування нової української школи не втратити художню літературу – українську, зарубіжну, корінного народу, національних меншин України. Безперечно, ми вважаємо позитивним те, що в цьому звіті відображено врахування 92 поправок громадськості щодо вдосконалення мовно-літературної галузі. Нарешті, дякуємо за це. Особливо за таке відмову від термінів оригінальна і перекладна література. Надання вибору педагогам та закладам освіти у викладанні навчальних предметів або інтегрованих курсів. Розширення розділу знання за рахунок художньої літератури. Уточнення компетентнісного потенціалу та результатів навчання. Вважаємо це початком подальшого діалогу заради майбутнього української освіти та української молоді. Однак нам ще не все зрозуміло в проєкті, адже поки що нема цілісного тексту доопрацьованого державного стандарту базової середньої освіти. А на підставі звіту, хоча й детального, але не завжди конкретного, важко робити остаточні висновки. Ми хочемо продовжити подальший діалог щодо цього документа. А щоб діалог відбувався справді конструктивно і плідно, просимо вас. Перше. Оприлюднити доопрацьований цілісний текст проєкту державного стандарту базової середньої освіти або хоча б мовно-літературної галузі, яка викликала стільки суперечок. Щоб можна було краще зрозуміти логіку змін у цілісності. Друге. До тексту мовно-літературної галузі додати перелік типових освітніх програм та всього механізму, які передбачені Міністерством освіти для реалізації цієї галузі. Третє. На підставі оприлюдненого звіту за результатами громадського обговорення можемо напевно сказати, що хоча в мовно-літературній галузі простежується значне покращення, тут таки залишаються ще серйозні проблеми, які варто розглянути, обговорити, вирішити на користь майбутніх поколінь громадян незалежної України. Отже, на наше глибоке переконання, у звіті дискусійними моментами є такі формулювання. По-перше, мети мовно-літературної галузі, яка має певну стилістичну двозначність, оскільки виходить, ніби художня література слугує лише для оволодіння мовою. Цитую, метою мовно-літературної освітньої галузі є розвиток компетентних мовців і читачів з гуманістичним світоглядом, які володіють українською мовою, зокрема й через долучення до читання художньої літератури України та зарубіжжя. Кінець цитати. По-друге, формулювання «вивчення літератури українською мовою, твори українських і зарубіжних авторів» є розмитим,
Адже слово «література» можна розуміти не лише як художня література, а слово «автор» не лише як письменник, а творець будь-якого тексту. Відповідно, це не захищає саме художню літературу в державному стандарті. По-третє, назви додатку 2. Вимоги до обов'язкових результатів навчання здобувачів освіти з монолітературної освітньої галузі. Українська мова, література українською мовою, твори українських та зарубіжних авторів для класів, груп з українською мовою навчання. Кінець цитати. З назвами додатків 3-4 ми погоджуємося. По-четверте, розділу знання. Українська мова, література українською мовою, твори українських і зарубіжних авторів, мова та література відповідного корінного народу або національної меншини. Кінець цитати. По-п'яте, щодо балансу мовного і літературного складників, які ставлять під загрозу місце художньої літератури в школі української та зарубіжної. Цитую. Стверджувати, що має бути баланс між мовною та літературною складовими, немає підстав. Назву «монолітературна галузь» пов'язуємо не так із рівнозначними складниками навчальними предметами, як і з матеріалом, на який спрямовані навчальні зусилля учня в процесі становлення ключових компетентностей. Кінець цитати. Вважаємо, що наразі необхідно спрямувати зусилля Міністерства освіти і науки України, розробників проєкту стандарту, саме в цих напрямках, особливо термінологічному. Питання термінів, що вживаються в проєкті державного стандарту базової середньої освіти, має бути на особливому контролі з боку Міністерства освіти і науки України. До цієї проблеми слід залучити знаних фахівців, експертів, інакше замість української та зарубіжної літератур та їх великого виховного естетичного впливу нова українська школа може отримати велике ніщо. Сподіваємося на продовження конструктивного діалогу і належне доопрацювання проєкту державного стандарту базової середньої освіти. Маємо бути дуже уважними. Адже новий державний стандарт базової середньої освіти буде чинним наступні 12 років, починаючи з 2022 року, а початок апробації визначено 2021 року. Міністерство освіти і науки України планує онлайн-обговорення доопрацьованого проєкту. Берімо в ньому участь, шановні колеги! Чи вдасться нам дійти консенсусу? Дуже на це сподіваємося. Українська література, зарубіжна література, що звучить українською, не просто слова чи словосполучення. Це святі поняття для всіх українців. Концепти мислення незалежної України. За них заплачено кров'ю багатьох людей. Не забуваємо про це. З повагою і любов'ю до всіх вас і до Його Величності українського слова, ваша Вікторія Туряниця.